мальовничий ліс Теребовлянщини, невеликий хутір на території знищеного колись загонами НКВС села Знесіння і теплі розмови на веранді дерев'яного дому біля озера. Такою була унікальна презентація книги «Звільнення» від Наталки Михно. Письменниця з Тернопільщини Наталка Михно написала свою четверту книгу «Звільнення» у 2009 році. Тоді, в період сумнівів і тривоги за майбутнє України, авторка потрапила на мальовничий хутір Знесіння, де в атмосфері миру і гармонії з природою знайшла натхнення. Тож за 4 доби написала більшу частину твору. Цьогоріч, 25 червня, у сучасному перевиданні книга побачила світ вдруге. Так і для презентації свого творіння авторка обрала творчу майстерню на улюбленому хуторі. Ця книжка написала мене. Вона в 2009 році була написана мною, але написала її не я, тому що книжка, яка писала мене ці роки, майже 7 років, і зараз вона вийшла знову, і зараз вона, напевно, допомогла мені звільнитися від всіх тих непевностей, які були сумнівів, які були у 2009 році. Ця книжка напише мою мрію про Україну, переконана авторка. На 10 сторінках письменниця описує своє бачення майбутнього нашої держави – сильної незалежної країни світового лідера. Критики вже назвали книгу оптимістичною терапією для України. Думаю, що у 2049 році ми з вами будемо жити у гарній, успішній країні, щасливій. І я дуже хочу, щоб кожна людина, яка прочитає цю книжку, яка буде її тримати в руках, щоб вона відчула впевненість в тому, що будь-яка мрія про Україну, про добру, щасливу країну обов'язково здійсниться. Щоб кожна людина розуміла, що в цій країні варто жити і до неї варто вертатися. Щоб кожна людина зрозуміла, яка живе в цій країні, яка живе і ті люди, які українці живуть по всьому світові, щоб вони знали, що вони належать до класного, талановитого, дуже талановитого народу. Поділилася під час презентації письменниця і своїми творчими планами на майбутнє. Каже, за основу нової книги візьме історію свого улюбленого хутора Знесіння.